У нас уже с нами Игорь Зинович, поэтому мы послушаем, а потом уже будем все вместе с Игорем Зиновичем отвечать на вопросы. Итак, Игорь Зинович, мы вас слухаем. И... І навіть тепер гарно, і навіть гарно бачимо. Уже доброго вечора. Вже доброго вечора, так. Дякую, пані Надія, спікери і наші слухачі. Я безпечно вдячний вам особисто, Тетяна Федорівна, за запрошення прийняти участь в вебінарі. Хоча ви, я так розумію, більше загружені тими речами, ніж я, і відчуваєте, мабуть, вже в тому навіть від таких онлайн-семінарів, правда? З'являється якесь прагнення трошки. До живого спілкування. Так, да, до живого спілкування це одне, і іноді хочеться і вже і спокою від тиші спокою, ну, так. Тим не менше, мені дуже приємно, що ви запросили, і тим більше, що тема, яка сьогодні обговорюється, ну, зрозуміло, близька мені. Я посвятив цій справі 10 років. Ось, і сьогодні так запропоновано мені подивитися клінічним кейсом. Зверніть увагу, що приведені і скарги, оскільки це вивчення скарг хворих з ендометріозом, безперечно, є доволі важливим. І ось серед тих скарг, які тут приведені, от я хотів би привернути вашу увагу до тих симптомів, які відрізняють важке, глибоке ураження кишківника при ендометріозі, і які ми можемо виявляти виключно при співбесіді з пацієнткою, правда? Так от, зверніть увагу, що здуття живота і кровянисті виділення з прямої кишки під час менструації, і все це впродовж 2 років. Отже, коли ви чуєте такі скарги від пацієнтки, то завжди треба думати про можливий ендометріозний процес в дистальному відділі товстої кишки. Не без того, що потрібна диференційна діагностика з патологією ректосигмоїдного відділу кишки і взагалі товстої кишки. Ось це зрозуміло само собою, але якщо пацієнтка така у вас і є скарги на подібні симптоми, і все це має циклічність, і триває вже роками, чи очевидно, пора подумати про те, що в неї може бути ендометріоз. Зверніть увагу, пацієнтки була вагітність у 2007 році, випадок цей за 2017 рік. Ми підняли її відео, і видно, що я не зміг представити вам фотокопію результатів обстеження, так просто в стислому вигляді тут вони є. Зверніть увагу на результати дослідження, гінекологічного дослідження, дослідження первогін. У пацієнтки обмежено рухлива матка,
В задньому склепінні, в ділянці правої крижово-маткової зв'язки, щільний, болючий, нерухливий об'ємний утвір, який виповнює фактично всю праву половину крижової впадини аж до фасції ендоперитонеа. У неї злегка підвищений СА-125 маркер епітеліальних пухлин. І трансвагінальне УЗІ, стандартна рутинна процедура, на цей раз показала нам наявність також справа і дерзальна від шийки матки і прямої кишки на рівні С2-С3, об'ємний гіпоекогенний утвір 55-45 на 40 мм з помірним кровотоком. Очевидно, що коли ми підозрюємо ці речі, ми робимо паралельно з ультразвуковим обстеженням і магнітно-резонансну томографію, яка також підтверджила такі цей субстрат з подібними характеристиками. Звичайно, для виключення патології товстої кишки проводиться фіброколоноскопія, яка засвідчила ендоректальну деформацію, і лікар-ендоскопіст висказав припущення про можливу підслизову пухлину. Є така категорія пухлин. Про можливий ендометріоз. Виконав біопсію, і за результатами біопсії я також хотів би зупинитися на цьому. Ми отримали заключення неспецифічний виразковий коліт і проктит. От такий клінічний кейс, який я сьогодні вам представлю. І що цікаво, що ми, незважаючи на гістологічне дослідження, яке при біопсіях трансректальних надзвичайно рідко буває позитивним щодо ендометріозу. І це треба завжди мати на увазі, що морфологічна діагностика ендометріозу, особливо з, якщо не загострити увагу морфолога на цій патології, вона рідко звучить в заключенні. Отже, по цьому кейсу ми з попереднім діагнозом глибокий інфільтративний ендометріоз і ендометріоз кишківника запропонували пацієнтці консервативне хірургічне лікування ендометріозу з сегментарною колоректальною резекцією. Чому сегментарну колоректальну резекцію? Чому не інші альтернативні хірургічні методики? І чи взагалі в даному випадку можна вирішувати проблему пацієнтки без хірургічного втручання? Очевидно, ні. Варіантів обійтись без хірургічного видалення ураженого ендометріозом сегменту кишки, тут шансів допомогти ефективно пацієнті немає. Немає. І альтернативні методики, менш, можливо, агресивні, такі як дисковидна резекція трансанальним степлером, вона придатна лише для резекцій вогнища ендометріоза невеличкого розміру, менше 3 см. Це той розмір, який можна трансанальним дисковидним степлером захопити після мобілізації цього сегменту кишки, захопити трансректальним степлером і виконати резекцію. Отже, цей метод не підходить, хоча він є в нашому арсеналі. Далі. Є методика лапароскопічної резекції лінійним степлером, коли не проводиться сегментарна резекція. Ця процедура хірургічна також не є придатною в даному випадку, адже розмір вузла, який засвідчили наші методи візуалізації, ультрасонографія, МРТ, значно більше. Отже, розмова з пацієнтом уже напередодні операції йшла саме про сегментарну колоректальну резекцію. І в 18-му році проведена операція лапароскопія, латеральні двобічні парціальні тазові перитонектомії, задня центральна перитонектомія,
ексцизія та вапоризація вогнища ендометріозу міхорово-маткової заглибини, резекція верхнього ампулярного відділу прямої кишки з накладанням анастомозу кінець в кінець, дренування черевної порожнини. Сегментарна колоректальна резекція, я вам зараз демонструю результати ревізії. Ви бачите верхній ампулярний відділ, який щільно, щільний, малорухливий, спаяний з правою крижово-мотковою зв'язкою. І це результати нашої лапароскопічної ревізії, які також засвідчили наявність ендометріозних вогнищ на бокових стінках таза. Ви бачите їх зараз. І зрозуміло, що операцію такого роду ми проводимо, прагнучи максимально видалити ендометріозні ураження. І зараз етап парціальної лівобічної латеральної перитонектомії, задача якого забрати ендометріозні вогнища Я не знаю, чи у вас не з'явився шум на екрані, або ні, не повинен бути. Хоча, все хто може бути, я спробую, тобто хотів би виключити свій мікрофон. Ну, гаразд. І так, етап парціальної правобічної латеральної перитонектомії використовується ультразвуковий скальпель і методично всі ділянки очеревини уражені ендометріозу ми видаляємо, використовуючи техніку перитонектомії. Це парціально, принаймні частково, не тотально, хоча іноді при надпорожних формах ендометріозу приходиться виконувати тотальну перитонектомію. Шановні колеги, зверніть увагу, що в даному випадку важкої форми ендометріозу з ураженням кишечника, з порушенням функції кишки, абсолютно відсутні ураження яєчника. Друге, у пацієнтки фактично відсутній злуковий процес розвитку. І все це варіанти поліморфні. Так, це приміряння, оцінка можливості анастомозу кишечника. І наступний етап після оцінки можливості накладання анастомозу без натягу, це вже ректосигмоїдна десекція. Отже, цей випадок рідкісний тим, що спайковий процес фактично тут відсутній. А ось експансія ендометріозу на крижово-маткову зв'язку, на заднє скліпіння, ну і на верхній ампулярний відділ, ви бачите, доволі значно. Тканини щільні, вони інфільтровані ендометріозним процесом. І зараз ми проводимо задню центральну дисекцію, завдання якої забрати до здорових тканин очеревину і підочеревину клітковину уражену ендометріозу. Зараз дисекція дально-центрально продовжується на праву крижово-маткову зв'язку. І в такий спосіб формується комплекс очеревини з ураженим ендометріозом з кишківно-жировою клітковиною для вилучення, для вилучення. Зараз етап задньої центральної дисекції підходить до вже дисекції ближче до кишки і формується лінія між вагіною і кишкою. Тепер ви бачите дисекцію утилізації правого сечовика. Ось сечовик, ось сечовик. І ця дисекція, це необхідність для того, щоб убезпечити себе від багато суму. Так, я зрозумів. Зараз я тоді повинен, очевидно,
Це, я прошу вибачення, шановні колеги, це з запису, звук, що мови. Я його вже вилучив, я думаю, що зараз краще чути. І так сегментарна колоректальна резекція продовжується, і зараз ми приступаємо до дисекції верхнього ампулярного відділу і рухаємося у напрямку до крижової впадини, до сакральної впадини. Ось. Тут також потрібно сказати про зручність використання для цих потреб ультразвукового скальпеля. Ультразвуковий скальпель дозволяє вам проводити і пересічення тканин, і, як бачите, здійснювати всі процедури з мінімальною крововтратою операційною. Я на хвилиночку зупиню зараз презентацію, можливо, підгрузиться наше відео, а тим часом так дещо загально розкажу про ці операції, без яких, на жаль, реально хворим з ураженням кишківника, який серйозно порушує функцію кишки, не обійтися. Да? Операції ці є непрості. Вони потребують відповідних навиків, як з боку гінеколога, який береться це оперувати. До цих операцій потрібно залучати хірурга, проктолога, який вміє працювати лапароскопічно і має навики і досвід щодо користування сучасними девайсами, якими здійснюється ця процедура. І все одно, навіть за умови залучення хірурга досвідом, ризик ускладнень присутній, і тому ці операції потрібно добре обговорювати з пацієнткою і обговорювати все це, і проводити тоді, коли ви до цього, як кажуть, дозріли. Ну, продовжимо. Можливо, буде краще. Так, бачите, підгрузилося наше відео. Зараз ми бачимо задню дисекцію. Ви бачите, що ми йдемо в фасціальному просторі. Фактично безкровно проводиться ця процедура. І наступний етап – це вже мобілізація кишки дистальніше з тим, щоб опуститися до середньоампулярного відділу. Це не є низька резекція. Низька резекція – це коли на рівні, коли середньоампулярний відділ видаляється. Ось ми зараз переходимо до верхньоампулярної дисекції вже з лівої сторони. І ви бачите контури верхньоампулярного відділу, чи середньоампулярного вже відділу нижче, верхньоампулярний відділ праворуч і краніальніше. Ось. І знову ж таки привертаю увагу, що дисекція проводиться ультразвуковим скальпелем, який є фактично достатнім для дисекції, безкровної дисекції тканин, і є менш агресивним, менше ризик термічних ушкоджень при роботі з самою кишкою. Ампулярна дисекція завершується повним виділенням границі між верхньоампулярним і середньоампулярним відділом прямої кишки. Створюється свого роду площадка для майбутньої транссекції лінійним степлером. Ось ви бачите фасцію переректальна, ми теж її відсікаємо, і кишка мобілізується настільки, щоб вільно можна було завести лінійний степлер і виконати пересічення кишки під таким впевненим візуальним контролем. Ось. Це важливі речі, і це те, що, в принципі, лапароскопія дозволяє робити краще, комфортніше, ніж
при відкритій хірургії. І ось зараз ви бачите завершену дисекцію. Все-таки знову я ще раз зупиню. От, ви бачите завершену дисекцію. Завершена дисекція. І наступний крок – це підведення лінійного степлера для пересічення дистального відділу сегменту, який ми піддаємо резекції. Отже, степлер – дистальніше зони ураження. І ви бачите, що касету ми беремо, підбираємо індивідуально, і довжина повинна бути достатньою для того, щоб виконати пересічення, прошивання кишки за один раз. Це важливо. Це важливо, і це, цього треба добитися. От. Пересічення кишки проведене. От, і наступні етапи нашої операції – це, я перепрошую, я таки повернуся назад, тому що тут так не можна, елементарно повертання зайця, зараз я перейду сюди, нам треба, очевидно, щоб… І так, після того, коли ми виконали пересічення кишки, є декілька способів, як завести елементи циркулярного степлера в дистальний відділ кишки для месомізування і в проксимальний відділ після того, коли буде відсічений сегмент кишки, який піддається резекції. Сегмент кишки найчастіше забирається через маленький отвір, який ми проводимо в гіпогастральній ділянці зліва або справа, це не має значення, от, шляхом міні-лапаротомії. В тих випадках, коли відкривається заднє склепіння і є бухливість кишки достатньо, можна і через заднє склепіння заводити. Є ще і через кишку заведення, але це рідко. Ось ви бачите проведення вже з'єднання дистального і проксимального відділу простої кишки після резекції і зшивання циркулярним степлером, який підводиться трансанально. Ця процедура є швидкою, і наступний крок – це бабл-тест, який повинен засвідчити герметичність шва після циркулярного використання циркулярного степлера. Завершується така операція дренування, і пацієнтка, в принципі, знаходиться в стаціонарі приблизно 4-5 днів, допоки в неї не буде чітко засвідчена нормальна функція кишківника, поки не з'явиться стілець. Зараз саме так. Ми поступаємо раніше, тих хворих ми затримували чуть довше. Що я хотів би, з вами по цьому кейсу, клінічно таку. Ви бачите макропрепарат. Макропрепарат, який показує один, два вузли, множинні вогнища на слизовій колонці кишки, які спричинювали ректальні кровотечі. І очевидно, що ця картина була присутня при фіброколоноскопії. Тому одна із рекомендацій у цьому кейсу завжди, коли ви направляєте пацієнта з підозрою на ендометріоз толстої кишки, загострюйте увагу спеціаліста
ендоскописта на те, що ви шукаєте саме ендометріоз. І біопсія, яка звідси проводиться, вона теж буде більш точною, якщо ви загострите увагу і морфологу. Ну і зрозуміло, що незвичне дослідження підтвердило наявність ендометріозу в межових фокусів. І декілька слів загалом про ендометріоз кишківника. На самом ділі це не така рідкісна форма локації глибоко-федеративного ендометріозу. Зрештою, він буває і не глибоко, коли поверхневі ендометріозні імплантики на серозній оболонці кишки і не зачіпає, не заглушає. Глибокий – це коли ендометріозні вогнища поширюються до м'язового шару. Так от, в 3-12 випадків всіх форм тазового ендометріозу кишка так чи інакше буває залучена до ендометріозного процесу. Мультифокальне ураження майже в кожному третьому випадку. Найчастіше ураження передається ректосігмоїдна ділянка товстої кишки. Іноді апендикс, розбіжності великі. От. Резекція кишки – відповідальна операція і показання, які на сьогоднішній день виписані в багатьох гайдлайнах, як з нашого боку, з боку товариства ендометріологів, так і з боку власне, проктологів, передбачають цю процедуру у випадках явної обструкції кишки. Це, як правило, з'являється, коли стеноз звужує просвіт кишки більше, як на 2/3. Коли великих розмірів ендометріозні вогнища більше 3 см, або їх багато, а трапляється, що і 3-4 великих вузла може спостерігатися у пацієнтки при ураженні сигмовидної кишки і прямої кишки. Звичайно, у випадках важких і тривалих ректальних кровотеч рекомендується здійснювати резекцію кишки. І коли функція кишки однозначно страждає, і вона пов'язана, це і наслідок причинно-наслідковий зв'язок з ендометріозом. Звичайно, ці операції потребують відповідної системи погодження, в першу чергу, з пацієнткою. Вона повинна бути інформована про ризики, притаманні цій операції. Передусім, не завжди сегментарні резекції проходять легко, як от зараз в цьому відео, яке я вам представив, бувають ситуації з замороженим тазом, коли анатомічна дисекція не є можливою, і тоді в таких випадках іноді виникає питання у накладанні розрудочної стоми. Чи іліостоми, чи колостоми, і це повинно бути в угоді з пацієнткою. Згоду на цю процедуру при потребі вона повинна давати. Далі, як і всі методи лікування, сегментарна резекція при ураженні ендометріозним кишечником може мати і негативні наслідки, особливо коли препарування є неанатомічним і пошкоджуються тазові нерви, і все це в результаті може привести до функціональних післяопераційних розладів. І чим нижча резекція, тим частіше післяопераційні функціональні розлади з'являються. Тому у випадках, коли ендометріоз поширюється на середній ампулярний відділ і потрібно робити низьку резекцію, це однозначно повинно все бути враховано. Загалом ці операції є рідкістю і вони виправдані лише десь 1% пацієнтів з глибоким інфільтративним ендометріозом. Ось деякі дані щодо результатів колоректальної резекції. Зверніть увагу,
перебування в стаціонарах там 6-8 днів. Це те, що було ще 2007-2010 рік. От. Ну і в нас от 6-8 днів, 2017 рік ми подавали такі дані. Конверсійні лапаротомії трапляються. Тих даних йдуть приведені. Ускладнення. Ранні післяопераційні ускладнення, найбільш часті – це неспроможність анастомозу, це формування ректовагінальних фістул, от, випадки поодинокі, але на ту невеличку кількість спостережень це доволі значний відсоток. Також частим можуть бути фістули і формування абсесів. В нашій практиці на 2017 рік було 3 серйозних ускладнення. І це ректальна кровотеча на 11 добу. Пацієнтка вже була вдома. І очевидно, що мені прийшлось просити колег вдома, не в Одесі, а далеко від Одеси, допомогти з цією ситуацією. І все, слава Богу, владналося все добре в неї. А також була одна фістула, от, яка теж була коригована, і пацієнтка після цього спокійно завагітніла і народила дитинку. Так що такого роду операції є відповідальним втручанням. І я хотів би завершити короткими висновками з цього клінічного кейсу для вас. Перше, звичайно, що ця процедура є мультидисциплінарною, і слід проводити строго за показаннями, коли вичерпані можливості інших методів лікування. І процедуру краще проводити в спеціалізованих центрах, де є досвід подібних втручань. Ми на сьогоднішній день маємо статус центру ендометріозу, який минулого року нам був присуджений за результатами акредитації комісії Європейської асоціації Ліги ендометріозу. І цей сертифікат валідний по сьогоднішній день. От нас повідомили, що наступний термін нашої сертифікації буде по закінченні ковідної пандемії. Тобто він валідний по сьогоднішній день. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Наталія Феофанівна, Тетяна Феофанівна, вам дякую за увагу. І якщо є якісь запитання до мене, то я з радістю відповім. Запитання є. Ви нас чуєте, Ігор Зінович? Зв'язок у нас є? Ну, не чути нікого. Чути? Так, ну поки буде налагоджуватись звук, я думаю, що якщо тільки... Ви чуєте, Ігор Зінович, ні? Значить, зараз там... Шановні колеги. Зараз, поки буде налагоджуватись звук, ми будемо деякі інші питання розглядати. А якщо буде звук, то вже будемо відповідати на питання. Так. Цистектомія. Максимальний курс призначення дії на гесту. Цікаве запитання і досить влучне, особливо після цієї лекції, цього відео з таких резекцій ендометріоїдних гетеротопій. Тенфана, як би ви призначили? Після такої операції призначали би ви якусь гормональну підтримку, неоадювантну терапію? У нас терапію? Є протокол, в якому написано 6 місяців дії на гест. Тобто в даному випадку це мінімум, який пацієнтка повинна знати, що потрібно, поки їй потрібно вагітніти. Якщо їй потрібно вагітніти, ми можемо переривати. Якщо ні, в нас є такі пацієнтки, яких ми спостерігаємо 3 і більше років. Ну так, і є ж дослідження, які говорять про безпеку. Я не чую. Там є питання з звуком, є питання з зв'язком, і зараз організатори цим займаємось. Він хоч може по губам. Зараз ми йому напишемо. Напишіть йому, так. От. Тепер дивіться, знову ж таки є питання таке ще цікаве. У пацієнтки АМКА 2 рубці на матці, ніша в ділянці післяопераційного рубця, чи потрібне оперативне лікування, чи можна лікувати консервативно, якщо жінка планує вагітність? Це дуже цікаве питання. Ви знаєте, якщо в залежності все залежить від величини цієї ніші і від результативності лікування. Тобто, якщо ми лікуємо консервативно, якщо там є ще аденоміоз,
А досить часто він є. І аномальна маткова кровотеча йде на спад, то ми можемо залишити цю пацієнтку. Однак у нас є декілька кейсів, коли ми не мали результату ні від застосування агоністів, ні від застосування дієногесту, навіть коли в нас були на ультразвуковому дослідженні чіткі критерії ультразвукові наявності аденоміозу. Наталія Васильовна... А вона буде мазати. Ні, так вона не просто мазала, вона кровила. Вона досить серйозно кровила. Да. Вона досить серйозно кровила. І тоді приходилось оперувати цих пацієнток. Тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про ніші, то тут важливо пам'ятати, що якщо немає ефективності, тому що якщо це ніша, то вона за 3 місяці має дати результат. Іноді ми даємо агоністи, даємо гестагени, даємо коки. Якщо там немає таких явних ознак ендометріозу, або навіть якщо зупинити кровотечу, ми теж даємо коки. Але якщо немає за 3 місяці результату, тоді треба дійсно йти оперувати ці ніші, тому що по-іншому ви з ними... Ви чуєте нас, Ігор Зінович? Ігор Зінович, ви нас чуєте? Так, чую вас. Тепер чуєте, ура! Тепер ми будемо задавати вам питання, бо ми поки що говорили про інші питання, а тепер будемо ваші питання. Є ли научні підтвердження регреса ретроцервікального ендометріоза найбільшим розміром до 3 см, підтверджений МРТ на фоні ВМС Мірена. Аденоміоз, як правило, уходить в ремісію за перші 5 років лічення. Є, звичайно, певна вже наукова база, на докази ефективності ліонорвністві системи Мірена не тільки аденоміозі, але і призову. І ми практикуємо терапію з використанням Мірени у пацієнток, в яких важкі форми аденоміозу, яких поєднання аденоміозу, аденоміозу. І це спосіб зменшити в першу чергу гормональний організм пацієнта і донести ліонаргестрел до зони ураження з мінімальним системом. Да? Але говорить те, що на фоні будь-якої гормональної терапії ви досягнете повної ратикації ендометріозної вузлів, це нонсенс. Ви можете досягнути стабілізації, ви можете досягнути зменшення розмірів ендометріозних імплантів, покращення самочуття хворих, але нікуди не йде. Погоджуюсь з тим, що сказав Ігор Зінович. Тобто ми повинні визначати кожний раз із пацієнткою і самі для себе, яку мету ми ставимо. Да? Тобто якщо ми говоримо про те, що ми ставимо мету покращити якість життя, больовий синдром, кровотечу, зменшити вузли і створити, можливо, собі умови кращі для майбутнього лікування, таке теж має місце. І тоді це буде операція не така важка для хірурга і не така тривала для пацієнтки. Можливо, так. Але дійсно повністю... Те, що є так само, як з нішами, от я починала відповідати на питання, ця ніша нікуди не дінеться. Вона може, ми можемо лікувати кровотечу, ми можемо покращити стан, але ми маємо визначити розміри цієї ніші, зрозуміти її ризики для майбутньої вагітності, для того, аби визначити, йдемо ми її видаляти, чи залишаємо, і яким шляхом ми йдемо видаляти її. Тепер далі, ще є, які методи діагностики ендометріозу кишківника? Ну, так, чудно, що я пробував донести. Основні методи є в розпорядженні, мабуть, усіх лікарів. В першу чергу, це не забувати про скарги, вони є місцево специфічними тривоги. Що домінує кишківника, то рано чи пізно з'являється кишечних розладів, ефізія дешевле. Якщо компресія системи, у вас з'явиться симптоматика логічна. От. І про це робити. Коли сечовий мотор уражений, от, і видно, що будуть розлади, які в першу чергу пацієнтку мобілізують похід до урологу. І добре, якщо уролог ерудований і розуміє, що може бути гінекологічна патологія в основі органічної симптоматики,
і попросить консультацію гінеколога, наприклад. У мене ось була думка, цікаві кейси про ураження речовидільного травму, серйозно показав. Тому Тетяна Григорівна просила ураження кишківника. Наступного разу буде. Я думаю, що в нас із речовидільного тракту. Тому що, до речі, моє особисте знайомство з важким ендометріозом було саме з ендометріозом із речовидільного тракту. І тоді до Якова Перфійовича з Інституту урології скеровували цих пацієнток. І це були дійсно такі досить складні випадки, які приходилися і хірургічним шляхом лікувати. Щодо обстеження. І так, парка, обов'язково. Вони місцево специфічні, тут було їх обов'язково. Не знати, що ви там почути, то ви вкинетеся на підходи зуби і поставити діагноз. Друге, це звичайно гормональне дослідження. Шановні колеги, не опускайтеся до того, щоб знайти пацієнта і не подивитися пацієнта довго здоров'я на глибокий ендометріоз. Ультразвук на все побачить, що ви можете іноді побачити руками. Я великий прихильник того, що ультрасонографія була в арсеналі. Я не знаю, як Тетяна Григорівна, що вона і в цьому володіє ультразвуком. Я особисто на сьогоднішній день користуюся послугами своїх колег. Але заходжу в кабінет, дивлюся, коли щось мене турбує, що я зрозуміло сам дивлюся під час ультразвуку. Далі. Ефективне використання магніторезонансних не комп'ютерних. Не ПТ, а саме магнітно-резонансно. Ну і обов'язково це залучені підозрювання медичного обов'язково є фіксовані статті тими от застереженнями, про які я старався вам сказати. Дякую, Ігор Зінович. Були проблеми з звуком, да? Я повторю так, якщо я правильно почула, значить, і тобто ви віддаєте перевагу ультразвуковому дослідженню, МРТ і колоноскопія, і обов'язково ми повинні не забувати про клінічне обстеження, використання вагінальних методів дослідження і ректальних методів дослідження. Правильно ми почули? Тому що в нас деякі проблеми з зв'язком, і я боюсь, що ми можемо... Все правильно, так? Так. Чудово. І ще є питання, яке відношення, оце дійсно питання, я сама не знаю, да? Показання до оперативного лікування вогнищ аденоміозу при больовому синдромі, подальша тактика і ваше відношення до лікування нормоменсом, нормоциклом, використання новометрилу, я навіть не знаю, що це таке, і тому що на візані є виражена сухість, і мажучі виділення на візані протягом 2 місяців. Ну, наскільки... Це до мене. Так, це до вас питання, так. Ну, стосовно аденоміозу, зокрема, нових форм, звичайно, потрібно виходити з того, наскільки це проблемно для пацієнта. Якщо реально проходити симптоми, які можуть бути наслідком аденоміозу, розновлення форми, то, очевидно, треба розглядати хірургію діагностику лікування. І завдання зібрати бузу і зробити цілісні кістки для майбутньої вагітності. Ми практикуємо операції, вибірку, я вас підтверджую, в тих випадках, іншим способом ситуація не контролюється. Ми розуміємо, що не на шкоду пацієнту, десь чимось допоможемо. Тому ми загалом не відкидаємо таких консервативних операцій при важкових магнітурах, які проводяться і лапароскопічно, і гістероскопічно, і лапароскопічно, залежно від ситуації. Потім ви запитуєте, групу препаратів. Ну, це група фітопрепаратів різних. Щось я з них знаю, щось я теж не знаю. Як ви взагалі, давайте узагальнимо, да? Як ви відноситесь взагалі до застосування фітотерапії в терапії ендометріозу, так скажемо? Ну, Тетяна, я досить так, скептично, я не маю досвіду, як правило, я
нашим препаратам. Але це не означає, що я протинна, чи я не бачу в цьому сенсу. Сенс є навіть платний сенс. От. І я відношу до цього яким чином? Якщо лікар має досвід примножити на якусь пораду і використовує методи ефективно для пацієнтів, те, що я їх не використовую, тому що, можливо, я не знаю, може з'явиться, що... Той контингент пацієнтів, які мають важку форму, її вже треба призначати хірургічне лікування і дійсно вже приймати більш серйозні рішення. Ну, це таке, знаєте, хороше питання, і я думаю, мої колеги зможуть приєднатися до цього. Все залежить від того, знаєте, це є те, що називається терапія супроводу. Я так само, от я абсолютно підтверджую ту думку, про яку говорить Ігор Зінович, абсолютно приєднуюсь до його думки. Тому що, якщо ми подивимося з керівництва по ендометріозу, то там уже зараз останні. І рефлексотерапію дозволяють, і психотерапію дозволяють, тому що іголкотерапію, китайські методи. Тому хто його знає? Знаєте, чим складніше захворювання, чим важче його лікувати, тим більш толерантно ми починаємо відноситись до інших якихось так званих методів супроводу. Однак ми повинні, якщо тут в даному випадку лікар питає, 2 місяці застосовується дієногест. Тобто дієногест – це терапія протоколу. Так? Якщо є сухість на дієногесті, то є місцеві методи застосування. Тобто, якщо лікар хоче використовувати іншу терапію паралельно з дієногестом, ну, будь ласка, я так думаю, гірше не буде. Можливо. Тому що роль гіперпролактинемії в розвитку проліферативної патології, вона описана, і стресорна гіперпролактинемія може бути, і той же самий нормоменс, він містить агнус кастус, і він буде зменшувати пролактин. Чому ні? Хай собі буде, да? Ну, допустим, є препарати, про які я взагалі не чула, але може бути, якщо є, є якісь результати, і хтось каже, що воно добре, будь ласка. Однак є принципи доказової медицини, є протокольні речі, і є те, що називається терапія супроводу. Я тут абсолютно погоджуюсь з позицією Ігоря Зіновича. Так, от дивіться, який максимальний діаметр ендометріоми допустимий для консервативного лікування дієногестом? Це, хороше таке хитре питання. Так. При якій ендометріомі ми будемо давати консервативне лікування дієногестом? І чи є такий максимально допустимий діаметр на сьогоднішній день уже? Да? Раніше у нас чітко було до трьох сантиметрів, а от зараз, як ви думаєте, Ігор Зінович? Так, так, цікаво. Я думаю, коли ми зустрічалися над нашим протоколом, да, це теж було. Це кінець 17-го так. року був, десь грудень так, чи листопад, так. Була така, ну, дискусія на цю тему. Я настрою завжди відноситься до того, коли ендометричні дані, критерії, ну, використовуються якісь багато важливі. Чому? Такі мають від народження різні розміри. Носи, як і вуха, і так інше. Так? І 3 сантиметрова ендометріома для пацієнтки, у якої маленьке народження. Тому не треба виходити критерія діаметру ендометріоми. Виходити потрібно із клінічної ситуації. Дуже дякую. Масло, це дуже, дуже мудра відповідь і правильне питання. Да? І от Наталя Феофанна теж говорила в своїй презентації про вплив ендометріоїдної гетеротопії, ендометріоми на оваріальний резерв, яєчника, який поряд. І тому сьогодні ми вже говоримо про те, що будь-яку ендометріому не треба спостерігати, її треба лікувати консервативно, поки жінка не виконає свою репродуктивну функцію. А потім уже далі, коли буде стояти питання, ось треба вирішувати питання репродукції, тоді приймати рішення. Дуже дякую, Ігор Зінович. Дуже раді були вас чути і бачити. Дуже сподіваємось на подальшу плідну співпрацю.